В Киеве рассказали об истории крымских татар. Образовательная платформа на волонтерских началах провела лекцию, в которой рассказала о развитии отношений между Украиной и крымско-татарским народом со времен Крымского ханства и до сегодняшнего дня. Слушатели признались, для себя узнали много нового и лишились нескольких стереотипов относительно крымских татар. Я очень с удовольствием хотел бы рассказывать про такие лекции, потому что крымские татары, знаете, это такой феномен, да, вообще, как бы в мире. Крымские татары очень много что могут подарить миру, да, сама даже мысль крымско-татарская, наука. У крымских татар это все есть. Толерантность. Мы очень хорошо живем з другими народами. Да? Ми знаємо, як це робити. На одній з лекцій познайомились з Мефою, і він сказав, що може розповісти про кримських татар. І ми залюбки погодились і організували з ним таку зустріч, лекцію, яку афішували в інтернеті. І, власне, запросили всіх, хто зацікавлений і хотів дізнатися більше про кримських татар і про історію, культуру. І мені стало цікаво взагалі їхня історія, їхня культура, як вони живуть зараз, тому що ми якось відрізані більше від інформації з Криму, наприклад. Тому ми вирішили поцікавитися, так би мовити, в першоджерелах. Запросили Мефу для того, щоб він розказав про історію, сьогодення і майбутнє кримських татар в Україні. Я взагалі фанат історії, і мені дуже імпонувало те, що був такий історичний екскурс формування кримсько-татарського народу